Намагався втекти за кордон. Сина бізнесмена Гринкевича затримали в Одесі при спробі перетнути кордон. Про це під час брифінгу повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Всі пам'ятають нещодавню резонансну справу, в якій сумнозвісному львівському в лапках бізнесмену та його спільникам було повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Четверо фігурантів наразі перебувають під вартою. П'ятого сьогодні вранці було затримано в місті Одесі при спробі організації незаконного перетину державного кордону. За даними слідства, Роман Гринкевич кілька днів тому виїхав до Одеси і з того часу готувався перетнути державний кордон, щоб сховатися в одній із країн Європейського Союзу. Кадри затримання сина львівського бізнесмена Гринкевича оприлюднили в Державному бюро розслідувань. Фамілія, ім'я, отець. Гринкевич Роман Ігорович. Дата рождення. 23.06.95. Втім, відео викликало шквал критики серед користувачів, оскільки правоохоронці проводили затримання російською мовою. Чому російською? Судячи по мові, затримали росіяни. Чому на вбивчій мові? Це все дуже добре, але мені цікаво, чому звучить російський язик? Його затримали на Московії? Для наших правоохоронних органів закон про мову не діє? Нагадаємо, скандального львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича звинувачують у розкраданні грошей, призначених на потреби військових. Завищені ціни на шоломи та бронежилети, відкриті кримінальні провадження, проблемні будівництва та не зовсім прозора благодійність. Далеко не всі справи, у яких підозрюють Гринкевича та його рідних. Наразі п'ятеро підозрюваних перебувають під вартою. Максим Турчинський, телеканал НТА.